Дорогі мої земляки, шановні воїни Збройних сил України, наші янголи та оборонці, шановні співвітчизники, від усієї душі вітаю вас з 2023 роком та величним Різдвом Христовим. Такі чудові свята, наповнені ароматом новорічної ялинки, дзвінкої колядки, щирих віншувань, постукали в наші домівки, щоб нагадати про народження Спасителя світу. До нього сьогодні звернуті всі наші молитви через зло, яке творить Росія 311 днів. У цю важку годину ми стоїмо плече в плече, бережемо, цінуємо один одного, хай у темряві, у холоді, у скруті, але з великою мрією дійти до перемоги, назавжди захистити рідну землю та цінності цивілізованого світу. Адже Україна – частина тієї сили, яка робить благо, дихає ним, несе його через століття. І це непереборно. Так було, так є і так буде. Я сердечно дякую нашим захисникам, завдяки яким ми перемагаємо. Будуємо плани на майбутнє, святкуємо Різдво, бадьоримось. Вклоняюсь родинам, які втратили на війні найдорожчих людей. Дасть Бог у новому, переможному році здійсняться всі мрії, а радість, гарний настрій, успіх, добробут осяють шлях України у щасливе майбутнє. Щоб наші діти та онуки завжди відзначали всі свята у радості та спокою. Миру вам, доброї долі, затишних свят, тепла і любові. Хай відродиться Україна, хай у вас і у нас все буде гаразд з новим 2023 роком.